Привіт, геймери, техногіки та всі, хто... Гей, хто вимкнув світло? Привіт всім, хто захоплюється світом інновацій. Ви на каналі Епіцентр, і це означає, що настав час нового випуску Techno Epic News. Сьогодні поговоримо про ультрабюджетний процесор Snapdragon, познайомимося з роботом-гуманоїдом, зробленим зі сміття, та дізнаємося, на що здатен безпілотний камікадзе SamJet від болгарських розробників. Але перед тим, як ми почнемо, підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб завжди бути в курсі найсвіжіших технологічних новин. Готово? Тоді починаємо. Ми вже звикли до новин про високотехнологічних гуманоїдних роботів, розроблених великими корпораціями, які вкладають мільйони доларів у створення своїх інновацій. Однак індійські винахідники пішли абсолютно іншим шляхом. Вони здивували світ, зробивши свого робота фактично зі сміття та використавши мінімальний бюджет. Унікальний гуманоїдний робот на ім'я Анушка був зроблений студентами та професорами Інституту інженерії та технології Крішни. Цей проєкт став яскравим прикладом інноваційного підходу до технології, адже для його створення було використано компоненти, знайдені на звалищі, а бюджет склав всього приблизно 2,5 тисячі доларів, що значно менше звичайних витрат на розробку подібних роботів. Першочергово Анушка призначена для зустрічі відвідувачів та надання їм інформації, але її творці бачать значно ширший потенціал для застосування, зокрема в охороні здоров'я та консалтингу. Обличчя Анушки має деталі, надруковані на 3D-принтері, а її гнучка силіконова шкіра була створена в індійському відділенні музею Мадам Тюсо. Її риси обличчя змоделювали за образом покійної французької принцеси, цікаво якої, а потім додатково досконали за допомогою генеративного штучного інтелекту. Весь проєкт зайняв близько півтора року. Інноваційність Анушки полягає в тому, що вона здатна імітувати людські жести завдяки архітектурі Meister Slave, де процесор i7 керує мережею мікроконтролерів та сервомоторів, що контролюють рухи рук, шиї, щелеп і очей робота. Робот також оснащений системою комп'ютерного зору, здатною розпізнавати обличчя. Завдяки 30-мегапіксельній веб-камері з високою роздільною здатністю Анушка може впізнавати людину з відстані до 10 метрів. Проте для точного ідентифікування осіб, з якими Анушка зустрічалася раніше, можуть знадобитися кілька сеансів. Цей проєкт демонструє, як навіть за обмежених ресурсів можна досягати значних інновацій. Використання компонентів зі звалища не тільки знижує витрати, але й сприяє екологічній стійкості. Анушка є прикладом того, що навіть у невеличких лабораторіях можна створювати передові технології, які можуть мати суттєвий вплив на різні галузі. Цьогоріч компанія Qualcomm планує випустити новий процесор для бюджетних смартфонів – Snapdragon 4 Gen 3. Цей чіп дозволить власникам таких пристроїв користуватися мережею 5G. Погодьтесь, круто! Але виробник вирішив не зупинятися на одній новинці та анонсував також його менш потужну версію 4S, яка призначатиметься для ще дешевших моделей. Процесор Snapdragon 4S Gen 3 виготовляється за 4-нанометровим тек-процесом і містить 8 ядер. Два продуктивних Cortex A78 з частотою 2 ГГц та 6 енергоефективних Cortex A55 з частотою 1,8 ГГц. У порівнянні зі Snapdragon 4 Gen 2 частоти ядер були знижені на 200 мГц. Qualcomm не називає точну модель GPU, але ймовірно це буде Adreno 619L. Процесор підтримує оперативну пам'ять LPDDR4 2133 і флеш-пам'ять UFC3.1. До складу чіпа входять сигнальний процесор Spectra ICP, який підтримує одну камеру з роздільною здатністю до 32 мегапікселів, або дві камери по 16 мегапікселів кожна із функцією Zero Shutter Lag для зйомки зі швидкістю 30 кадрів на секунду. Щодо фото, то їх роздільна здатність досягатиме 84 мегапікселів. Відеозйомка обмежена роздільною здатністю HD при 30 кадрах на секунду. Snapdragon 4S Gen 3 підтримує дисплеї з роздільною здатністю до 1080p і частоту оновлення до 90 Гц. Серед можливостей бездротового підключення новий процесор підтримує 5G у діапазоні до 6 ГГц, Bluetooth 5.1, Wi-Fi 802.11, але без Wi-Fi 6, а також двочастотний GPS. Смартфони на базі цього процесора можуть оснащуватися роз'ємом USB 3.1 для зарядки та підтримують технологію швидкої зарядки
Qualcomm QuickCharge 4+. Отже, вже з наступного року можемо очікувати доволі функціональні смартфони з новим процесором за адекватну вартість. І це, безперечно, дуже круто. Болгарська компанія Samel 90, відома своїми передовими розробками у сфері оборонних технологій, розпочала серійне виробництво нового безпілотника камікадзе Самджет. Цей апарат, створений у співпраці зі швейцарською компанією Alli Drone Sahel, відрізняється своєю економічною ефективністю та швидкістю виготовлення. Зовні Самджет нагадує іранський безпілотник Шахет 136, однак має значно покращені характеристики, орієнтовані на високошвидкісні атаки та легкістю використання. Однією з головних особливостей Самджет є його здатність до автономного зльоту завдяки ракетним двигунам, що усуває потребу в попередній збірці та значно скорочує час підготовки до запуску. Цей безпілотник оснащений сучасною системою керування з наземної станції, яка дозволяє операторам відстежувати політ і отримувати дані в реальному часі. Під час польоту місцезнаходження Самджет відображається на карті, а зображення з бортової камери, стабілізованої по трьох осях, передається на наземну станцію. Це дає змогу операторам точно ідентифікувати та підтверджувати цілі у фінальній фазі атаки, забезпечуючи максимальну точність. Максимальна швидкість Самджет складає від 120 до 250 км на годину. Це робить його одним із найшвидших у своєму класі. Завдяки дальності польоту в сотні кілометрів він здатний здійснювати удари по віддалених цілях. Всі ці характеристики роблять Самджет ідеальним для операцій, що потребують швидкої реакції та високої мобільності. Початок масового виробництва Самджет свідчить про прагнення Болгарії посилити свої позиції на світовому ринку оборонних технологій. Поєднання передових технічних рішень, простоти використання та високої бойової ефективності відкриває широкі перспективи використання Самджет у діяльності сучасних збройних сил, особливо сил збройних України. Спільна робота з Alli Drone Sahel також підкреслює важливість міжнародної співпраці у розвитку високотехнологічних оборонних систем. А це були всі техно-новини на сьогодні. Наступний випуск обіцяє бути ще цікавішим, тож не пропустіть. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх найсвіжіших новин зі світу технологій. Побачимось!